Підтримай ти канал, залиш коментар, став вподобайку. Акафіст святому Янголу охоронцю. Обраний Господом Богом на охорону душі моєї і тіла, святий Янголе, похвалу насмілююся співати тобі, недостойний раб твій. Ти ж як той, хто має сміливість перед Царем Небесним, захисти від усяких бід і скорбот, від ворогів видимих і невидимих мене, що взиваю. Радуйся, Янголе Господні, невсипний охоронцю мій. Янгол святий, посланий з небес, щоб охороняти мене і керувати усьому моєму житті, припадаю до тебе і молюся, сам настанови і напоум мене, що починаю сердечної любові і старання виголошувати тобі пісні похвали. Радуйся, Янголе Божий, предстоятелю мій перед Пресвятою Троїцею, радуйся, Царя царюючих, безплотний воїне. Радуйся, Господа володіючих, небесний слуго, радуйся, співжителю Його розумних духовних слуг, радуйся, бо ти завжди твориш волю свого владики, радуйся, бо ти прийняв повеління від Бога охороняти душу мою, радуйся, бо ти ніколи не відлучаєшся від мене, грішного. Радуйся, бо ти завжди перебуваєш зі мною, недостойним. Радуйся, бо ти зберігаєш мене на всіх путях моїх. Радуйся, бо ти охороняєш мене від усякого зла. Радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій. Бачу, чоловіколюбний Господь, що після гріхопадіння праотця нашого Адама всі люди стали дуже схильними до гріха. Заради своєї невимовної милості послав по всій землі святих янголів і до кожної людини приставив охоронця. Виконуючи повеління свого владики, святі янголи завжди готові допомагати нам, хто богоугодно співає «Алилуя!». О розуму моєму, виблага просвітлення, святий Янголе, щоб я міг пізнати, що є воля Божа блага, угодна і досконала, і серце моє направ, щоб я старанно виконував її, тебе ж охоронця не переставав хвалити такими словами. Радуйся, бо ти розпалюєш серце моєю любов'ю до Бога, сотворителя мого. Радуйся, бо ти спонукаєш мене кожного дня і кожну годину приносити йому молитви, прохання і подяки. Радуйся, як страж вірний, ти огороджуєш будинок мій страхом Господнім. Радуйся, ти всі помисли мої до розіп'ятого за гріхи світу Спасителя направляєш. Радуйся, страждання Його і хресну смерть у пам'ять мою вкладаєш. Радуйся, згадування про страждання Господні ти навчаєш мене утримуватися від гріхів. Радуйся, благодатним звищим осіненням Духа Святого ти навчаєш мене просити. Радуйся, бо ти упевнюєш мене, що утішитель милостиво споглядає тільки на лагідних і смиренних серцем. Радуйся, думкою про всюду присутність Божу, ти всюду оточуєш мене. Радуйся, Його всебачення моїм духовним очам ти являєш. Радуйся, милосердям Його до грішників, що каються, серце моє утішаєш. Радуйся правосуддям Його до жорстоких і нерозкаяних, ти душу мою устрашаєш. Радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій.
Силу божественної благодаті виблагай мені, охоронцю мій і янголе, щоб я неухильно і безперешкодно ходив рятівними путями Господніх заповідей, серцем же і вустами безперестанно славив все святе ім'я Бога нашого і співав йому «Алилуя!» Маю тебе, богообраний покровителю мій, як світло зорю, що просвіщає темряву душі моєї і розгоняє морок невідання серця мого. Заради цього зі зворушенням припадаючи, молюся тобі, щоб очистилися всі мої почуття, затьмарені пристрастями, щоб я не блукав у греховній темряві. Предивну ж світлість твою оспівую так. Радуйся, зірко невечірнього світла, що від трисяйного божества засяяла, і мене завжди осяює. Радуйся, присвітлий променю, що затьмарені гріхами сердечні очі мої осяює. Радуйся, бо ти намагаєшся направити на істинний шлях мене, що у темряві беззаконь блукаю. Радуйся, бо ти пропонуєш мені заповіді Господні, як дзеркало для всього життя мого. Радуйся, бо ти ставиш переді мною закон Божий, як світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Радуйся, бо ти навчаєш мене, щоб я слухав слово Євангелія Христова, як насолоду. Радуйся, бо ти спонукаєш мене несумнівно вірувати у вчення Божественного Учителя мого і Господа. Радуйся, бо ти зміцнюєш мене коритися уставом Святої Церкви. Радуйся, бо ти настановлюєш мене коритися правилам і переданням святих апостолів і святих отців. Радуйся, бо ти утверджуєш мене у сповіданні святої православної віри. Радуйся, бо за це сповідання і на смерть бути готовим ти переконуєш мене. Радуйся, бо ти забороняєш мені спілкуватися з єретиками і відступниками від істинної церкви. Радуйся, янголи Господні, невсипний охоронцю мій. Буря житейського моря скрушує духовний мій корабель хвилями морських турбот, і миру Богої моєї душі збурюється, і де я знайду тихе пристановище порятунку. Тільки на тебе після Бога покладаю я надію, охоронцю мій янголе, як на премудрого керманича в бурі думок, що засмучують мене, подячно співаючи Богу моєму. Алилуя! Чуючи і бачачи тебе, божественний янголе, міцного мого охоронителя, злобні духи піднебесні не насмілюються наближатися до твоєї пречистої світлості і душозгубних капостей мені завдавати. Ради цього молю тебе, не відступай від мене за мою нестриманість, але завжди зберігай від лукавого їх уловлення і підступів мене, що розчулено промовляю. Радуйся, що міцним покровом крил твоїх мене осіняєш і покриваєш. Радуйся, бо ти навколо мене завжди ополчуєшся з вогняним мечем. Радуйся, в боротьбі проти князя темряви ти мені допомагаєш. Радуйся, перемагати лукавих його слуг ти мені допомагаєш. Радуйся, бо ти відганяєш від мене душозгубних демонів, як хижих птахів. Радуйся, бо ти напоумлюєш мене пізнавати бісівські підступи, як хитрих лисиць. Радуйся, бо ти відганяєш звірячі їхні напади на мій розум і серце. Радуйся, бо ти вириваєш із мого серця породження їхнє, гордість і ненавість. Радуйся, бо ти заздрість і злопам'ятство від думок моїх відганяєш.
радуся для відігнання лихих думок, хресним знаменням себе осіняти ти мене спонукаєш. Радуся на аспида і Василіска безбоязнено наступати ти мене укріплюєш. Радуся, бо непереможну зброю проти всіх ворогів моїх ти маєш. Радуся, Янгеле Господній, невсипний охоронцю мій. Богом керований і світоосяйній зірці, що вказував давнину дорогу волхвам на поклоніння народженому у Віфлеємі Спасителю світу, насмілююсь уподібнити тебе, благий мій охоронцю, бо невідлучним і світлоносним твоїм перебуванням зі мною ти вказуєш мені правий шлях, який веде в горний Віфлеєм, у небесне царство, щоб там соборами архангелів і янголів сподобався я співати предвічному царю слави. Алілуя! Бачачи мене вночі охопленого хмарою темних пристрастей, святий охоронцю душі моєї, не засмутися і не залиш мене, але уподібнюючись Спасителю моєму, почекай ще, спонукаючи мене до покаяння, поки очі мої не виточать джерело сліз на омивання душевної моєї нечистоти. Про це смиренно благаю тебе і промовляю. Радуйся, бо ти завжди приносиш Богу молитви свої за мене грішного, як кадило перед ним запашне. Радуйся, бо ти завжди заступаєшся за мене перед сотворителем, щоб рятувати мене. Радуйся, бо ти праведний гнів його, що рухається на мене, своїм заступництвом відвертаєш. Радуйся, бо ти просиш все милостива Господа подати прощення злих моїх діянь. Радуйся, бо ти умилостивляєш його благість, щоб він не погубив мене з моїми беззаконнями. Радуйся, бо ти безперестанно молишся Спасителю моєму, щоб він дарував мені час на виправлення. Радуйся, бо ти спонукаєш мене проводити всі дні життя мого в покаянні. Радуйся, бо ти надихаєш бажання, щоб я завжди каявся перед Господом у всіх моїх гріхах. Радуйся, бо ти напоумлюєш мене усякий час думкою себе випробувати і у гріхах своїх сповідатися. Радуйся, бо ти вкладаєш у моє серце скрушення і печаль за те, що я прогнівав преблагого Бога мого. Радуйся, бо ти спонукаєш мене оплакувати окаянне і скверне життя моє. Радуйся, світлоносний і невмовкний заступнику порятунку мого. Радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій. Проповідую всегласне постійне твоє про мене піклування, охоронцю мій Янголе, бо в скорботах і напастях, які засмучують мир душі моєї, у цьому неспокійному світі ти є для мене скорим утішителем, напоумлюючи мене, що все це посилається від премудрого сотворителя, як лікування від душевних моїх недугів, і повчаючи так богодіючому небесному лікарю співати «Алілуя». Засяє в душі моїй, затьмареній скорботою і печалью, світло благодатного втішення, і серце моє наповнюється веселістю і радістю, коли безперестанними твоїми, святий Янголе, настановами, насмілююсь я, як митар, зивати до щедрого Бога, щоб він був милостивим і простив гріхи мої. Не замовкай же, наставнику мій, напоумлюючи і зміцнюючи мене взивати до тебе. Радуйся, бо ти допомагаєш мені з любов'ю нести благе ярмо, рятуючи від терпіння. Радуйся, бо ти укріплюєш мене упованням на Бога в бідах і напастях. Радуйся, бо ти навчаєш мужньо переносити скорботи і хвороби.
Радуйся, або ти відганяєш від мого серця всяку печаль і зневіру. Радуйся, або ти спонукаєш мене боротися проти ворога, який хоче уловити мене в сіті відчаю. Радуйся, або ти переконуєш мене вірити словам апостола, що всі, хто бажатиме жити побожно, буде гнаний. Радуйся, бо ти надихаєш мене прийняти образ терпіння і зостраждання пророків і апостолів. Радуйся, бо ти вказуєш мені для втішення на собор мучеників і сповідників, які подв'язалися за Христа до пролиття своєї крові. Радуйся, бо ти завжди представляєш душевним моїм очам страждання самого Спасителя і Господа. Радуйся, бо ти насолоджуєш моє серце надією на майбутню нагороду. Радуйся, бо ти оживляєш душу мою радісним очікуванням вічних благ. Радуйся, благий і постійний мій утішителю. Радуйся, Янголе Господні, невсипний охоронцю мій. Бажаючи всім людям врятуватися, примилосердний мій сотворитель послав тебе, Янгола свого, як вірного сторожу і вихователя в добрі у всьому житті моєму, щоб ти всюду допомагав святим твоїм натхненням, захищаючи від підступів диявола і готовлячи мене добрими справами увійти з мудрими дівами в небесний чертог з прекрасною божественною піснею. Алілуя! Нову благодать показує Господь і владико мій на мені, недостойному і більше за всіх грішному своєму рабі, понехтуючи моїми лютими і тяжкими провинами, не погубив мене з моїми беззаконнями навіть до теперішнього часу, але довготерплячи милостиво чекає мого навернення і сердечного покаяння. Вірую, благий охоронцю мій, що твоїм постійним перед Богом за мене заступництвом дотепер я охоронений, тому любов'ю до тебе взиваю. Радуйся, бо ти зберігаєш мене від остаточного потоплення в бурхливому морі цього життя. Радуйся, бо ти витягуєш мене рукою твоєю допомоги із рову моїх беззаконь. Радуйся, бо ти струшуєш гріховний сон душу шкідливого мого лінивства. Радуйся, бо ти осяюєш світлою твоєю присутністю розум мій, затьмарений нехтуванням. Радуйся, бо ти допомагаєш мені молитвами твоїми запалювати холодне і майже погасле моє серце. Радуйся, бо ти на славословія Бога завжди мене піднімаєш. Радуйся, бо ти налаштовуєш мій голос на пісні співи, якими достойно і праведно є хвалити Творця всього. Радуйся, бо ти навчаєш мене прославляти Господа мого не тільки вустами, але й серцем. Радуйся, бо ти надихаєш мене на виконання Його пресвятої волі. Радуйся, бо ти намагаєшся навчити мене самозречення і відречення від моєї злої волі. Радуйся, бо ти щиро бажаєш мені придбати глибину, простоту і лагідність ягняти. Радуйся, бо ти клопочешся про дарування мені незлобливості дитини і старечої досвідченості в добрі. Радуйся, Янголе Господні, невсипний охоронцю мій. Подорожнім і прибульцем я на землі цій, житіє моє марне і короткочасне, я шокоянний, ніколи не сприймаю розумом невідомість смерті і не думаю про страшний суд, на якому маю стати перед праведним суддею і дати відповідь за всяку справу і слово. Тому благаю тебе, душі моєї охоронцю, пробуди мене швидко від гріховного сну, щоб не застав мене час смерті неготовим,
і щоб сподобався я виблагати у всемилостивого Бога прощення моїх беззаконь і голосом радості співати йому «Алилуя!» Господь усіх і Творець мій, коли визначить мені представитися від цього життя, ти, благий охоронцю мій, передбачаючи страшні муки, що приготовлені духам злоби і нерозкаяним грішникам, і які чекають на мене, покрий мене крилами твого милосердя, як орел пташенят своїх, і коли настане час відійти духові моєму, щоб я побачив тебе, який стоїть біля мене і відганяє лютих ворогів моїх, про це зі зворушливостю благаю тебе, так промовляючи. Радуйся, що представляєш моїм духовним очам гіркий і страшний час смерті. Радуйся, бо ти завжди нагадуєш мені про той неминучий і невідомий час. Радуйся, бо ти навчаєш мене дивитися на кожний день, як уже на останній день мого життя. Радуйся, бо ти готуєш мене кожний час до виходу в інший світ. Радуйся, бо ти народжуєш у мені душевну розчуленість і сердечне скрушення. Радуйся, бо ти завжди бажаєш, щоб я хоч би наприкінці днів моїх покаявся. Радуйся, бо ти заперечуєш мені любити світ і те, що у світі. Радуйся, бо ти допомагаєш мені викорінювати із серця мого пристрасті до тлінного багатства. Радуйся, бо ти показуєш, що блага земні скоро минучі і тимчасові. Радуйся, бо ти напоумлюєш мене, що вся краса світу цього подібна до польової квітки. Радуйся, бо ти заперечуєш мені шукати слави людської, як тіні, що проходить. Радуйся, Янголи Господні, неусипний охоронцю мій. Усякий грів чинив я у цьому житті, і життя моє проходить у великій суєті, до кінця наближається. Вороги ж мої нападають на мене, жадаючи схопити мене і скинути в глибину пекла. Тому молюся тобі, благий Янголе мій, будь моїм захисником, коли проходитиму люті митарства, і безбідно доведи мене до воріт Царства Небесного, де чини янгольські радісно зустрічають тих, що викликують «Алилуя!». Красномовний язик не може висловити про все, що сотворив ти, святий охоронцю мій, у всьому житті моєму, прийнявши душу мою від купелі святого хрещення, оберігав ти мене в дитинстві, вчив і не поумляв, коли я був отроком, оберігав мене від схильності до гріха, у юному віці навчав мене, коли я досяг зрілого віку, охороняв на всіх шляхах моїх, навіть до старості, викриваючи і втішаючи, всюду допомагаючи і направляючи на шлях порятунку. Ради цього подячно взиваю до тебе. Радуйся, бо ти ніколи не позбавляєш мене твоєї допомоги і заступництва. Радуйся, бо ти, коли я встаю від сну, наставляєш мене дякувати Богові, який укріплює мої сили. Радуйся, бо ти навчаєш мене кожного дня освячувати молитвою початок. Радуйся, бо ти забороняєш мені без молитви до всеблагого промислителя сміливо самостійно щось починати. Радуйся, бо ти намагаєшся знищити в моєму серці самовпевненість. Радуйся, бо ти спонукаєш мене постійно промовляти устами і в думці тримати найсолодше ім'я Господа Ісуса Христа.
Радиться, бо ти надихаєш мене говорити кожного часу язиком тільки потрібне і корисне. Радиться, бо ти утримуєш мене від марнославства і багатослів'я, найбільше ж від кощунства. Радиться, бо ти завжди перебуваєш зі мною, коли я споживаю їжу, чи п'ю, чи щось інше роблю. Радуйся, бо ти піклуєшся, щоб навчити мене стриманості в їжі і питві. Радуйся, бо ти оберігаєш мене, коли я сплю, і відганяєш ворога, який хоче мене спокусити сонними мріяннями. Радуйся, бо ти перешкоджаєш любострасним моїм стражданням і вкладаєш в очі мої цнотливий сором. Радуйся, янголи Господні, несипний охоронцю мій. Врятувати всіх прийшов ти, Ісусе мій приблагий, у зворушенні благаю тебе твоїм милосердям, прости тебе зліч безмежних моїх злих вчинків, спонуканий до цього божественними благаннями твого безплотного служителя, якого ти мені приставив з дитинства, як чоловіколюбець, охоронителем, щоб я був достойним увійти в чертог твоєї слави і з духами праведними співати Алилуя. Стіною міцною завжди є ти для мене, святий Янголе, проти хитрощів злобних ворогів моїх, які прагнуть моєї вічної загибелі і розслаблюють душу мою лінивством і самозабуттям. Благаю тебе, охоронцю мій, щоб я сподобався за твоїм заступництвом при виході душі моєї з тіла, бути причасником пречистого тіла і святішої крові мого Спасителя, щоб, укріпившись цією нетлінною споживою і животворчим питвом, я безбоязнено перейшов в інший світ, оспівуючи тебе, мого благодійника. Радуйся, бо тобі дано владу і силу відганяти від мене напади демонів. Радуйся, бо ти прийняв від Бога міцність на перемогу над невидимими моїми ворогами. Радуйся, бо ти можеш позбавити мене усяких злодійств і підступів диявола. Радуйся, бо ти відганяєш від мене начальника гірких митарств, лютого мироправителя. Радуйся, бо огороджений твоєю присутністю, маю надію під час смерті не боятися темних облич злих духів. Радуйся, бо збережений тобою, уповаю безбідно перейти повітряні митарства. Радуйся, бо зміцнений твоєю допомогою, очікую, що не буду затриманий перед вратами раю, жаданого мною. Радуйся, бо твоє за мене заступництво сильне перед Богом, щоб не бути мені вкинутим у темряву безпросвітну. Радуйся, бо ти завжди надихаєш мене умилостивляти Господа сльозами покаяння, щоб позбавитися гієни пекельної. Радуйся, бо ти спонукаєш мене день і ніч молитися, щоб я не був посланим мучитися з демонами. Радуйся, невідступний мій керівнику і вихователю. Радуйся, міцний мій заступнику і скорий помічнику. Радуйся, янголе Господній, невсипний охоронцю мій. Спів цей хоч і від моєї щирості приношу тобі, святий охоронцю мій, і знаю, що не є достатнім для виявлення моєї сердечної подяки за всі блага, які сотворив мені, і не перестаєш творити до цього дня і години, але і про те благаю тебе, щоб ти умилостивив спільного мого і твого сотворителя, щоб на страшному суді своєму він позбавив мене стояння ліворуч і сподобав зі всіма святими співати йому «Алелуя». Світильник мій погас, бо немає лею добрих справ,
щоб запалити його, і де опинюсь я, окаянний, обтяжений сном гріховним, коли несподівано застане мене опівніч час кончини моєї, але нехай не почую і я, як нерозумні діви, суворого голосу жениха, не знаю тебе, допоможи мені, невсипний охоронцю мій, наповнити сосуди душі моєї єлеєм добрих справ, а найбільшим милосердям і смиренням, нині ж прийми від мене спів цей. Радуйся, бо ти завжди надихаєш мене, мати в душі єдиного Господа. Радуйся, бо ти оновлюєш у моєму серці любов до нього приблагого. Радуйся, бо ти спонукаєш мене любити його, сотворителя, всім серцем і помислами. Радуйся, бо ти нагадуєш постійно мені про богоугодну любов до ближніх моїх. Радуйся, бо ти навчаєш мене любити їх не словом чи язиком, а справами і істиною. Радуйся, бо ти вкладаєш у мене наміри допомогти їм у всіх потребах їхніх. Радуйся, бо ти наставляєш мене захищати покривджених і втішати скорботних. Радуйся, бо ти схиляєш мене давати від достатків своїх бідним і потребуючим. Радуйся, бо ти надихаєш мене на заповіді Спасителя і душу мою бути готовим віддати за друзів своїх. Радуйся, бо ти закриваєш очі мої, щоб не бачити гріхів брата мого. Радуйся, бо ти не попускаєш мене осуджувати ближнього мого, який спокусився на гріх. Радуйся, бо ти забороняєш мені довіряти наклепникам на товариша мого. Радуйся, Янголе Господні, невсипний охоронцю мій. Благодать дана тобі від всемогутнього Бога, святий покровителю мій, щоб охороняти мене на всіх шляхах моїх, щоб не спіткнулася моя нога об камінь якоїсь спокуси до тих пір, поки ти не предоставиш мене врятованим Христу Богу, йому ж невимовкно всі сили небесні взивають. Алілуя! Оспівую твоє доскональне милосердя і велику поблажливість, швидко діючий розуми, безплодний слуга Господній, бо ти не відвертаєшся від мого гріховного смороду і не перестаєш приносити за мене недостойного святі молитви твої до святішого престолу трипостасного Бога, щоб не загинути мені повіки, але успадкувати Царство Небесне. Благозволь же прийняти від душевної моєї скарбниці, приносимо тобі пісні співи. Радуйся, бо ти відриваєш мене від гріхів згадуванням про грядущий суд Божий. Радуйся, бо ти надихаєш мене підготовлювати душу мою, як наречену до зустрічі прекрасного жениха Христа. Радуйся, бо ти завжди бажаєш зробити мене достойним весільного чертогу його. Радуйся, бо ти завжди вчиш мене запалювати світильник душі моєї, щоб я з мудрими дівами, душами праведними увійшов у нього. Радуйся, бо ти спонукаєш мене скинути гріховну одежу мою. Радуйся, бо ти допомагаєш мені одягнутися в ризу непорочності і чистоти. Радуйся, бо ти клопочешся, щоб я сподобався на страшному суді Христовому стати праворуч його. Радуйся, бо ти благаєш богосердя Боже, щоб він причислив мене до собору обраних своїх. Радуйся, бо ти спонукаєш до молитви, до Господа і співжителів твоїх небесних, щоб він оселив мене з ними у царстві своїм. Радуйся, добрий, бадьорий охоронцю мій. Радуйся, теплий, за мене грішника, молитвеннику і благий предстоятелю. Радуйся,
після Господа Бога і Пресвятої Богородиці, міцне має уповання, а радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій. О преславне і розумне світло, Янголе Божий, прийми подячний цей і благальний спів, і коли я повинен буду постати від землі на суд, покажи тоді Твоє милосердя на мені грішному, стань переді мною тихим і радісним, надією на порятунок, відігнавши від мене мій страх, щоб я сподобався в райських оселях разом з тобою навіки вічні оспівувати предвічного царя слави. Алілуя! О преславне і розумне світло, Янголе Божий, прийми подячний цей і благальний спів, і коли я повинен буду постати від землі на суд, покажи тоді Твоє милосердя на мені грішному, стань переді мною тихим і радісним, надією на порятунок, відігнавши від мене мій страх, щоб я сподобався в райських оселях разом з тобою навіки вічні оспівувати предвічного царя слави. Алілуя! О преславне і розумне світло, Янголе Божий, прийми подячний цей і благальний спів, і коли я повинен буду постати від землі на суд, покажи тоді Твоє милосердя на мені грішному, стань переді мною тихим і радісним, надією на порятунок, відігнавши від мене мій страх, щоб я сподобався в райських оселях разом з тобою навіки вічні оспівувати предвічного царя слави. Алілуя! Янгол святий, посланий з небес, щоб охороняти мене і керувати усьому моєму житті, припадаю до тебе і молюся, сам настанови на поум мене, що починаю сердечної любові і старання виголошувати тобі пісні похвали. Радуйся, Янголе Божий, предстоятелю мій перед Пресвятою Троїцею. Радуйся, царя царюючих, безплотний воїне. Радуйся, Господа володіючих, небесний слуго. Радуйся, співжителю його розумних духовних слуг. Радуйся, бо ти завжди твориш волю свого владики. Радуйся, бо ти прийняв повеління від Бога охороняти душу мою. Радуйся, бо ти ніколи не відлучаєшся від мене, грішного. Радуйся, бо ти завжди перебуваєш зі мною, недостойним. Радуйся, бо ти зберігаєш мене на всіх путях моїх. Радуйся, бо ти охороняєш мене від усякого зла. Радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій. Обраний Господом Богом на охорону душі моєї і тіла, святий Янголе, похвалу насмілююся співати тобі, недостойний раб твій. Ти ж як той, хто має сміливість перед Царем Небесним, захисти від усяких бід і скорбот, від ворогів видимих і невидимих мене, що взиваю. Радуйся, Янголе Господній, невсипний охоронцю мій. О святий Янголе, охоронцю і покровителю мій благий, скрушенним серцем і болісною душею, стою перед тобою, благаючи, почуй мене грішного, раба твого, промовляємо ім'я, за кого молимось, і пишемо у коментарях, що з гучним воланням і гірким плачем взиваю,
не пом'яни беззаконь і неправд, якими я окаянний, гнівлю тебе в усі дні і години, і творю себе мерзенним перед сотворителем нашим Господом. Будь до мене милосердним і не відлучайся від мене скверного, навіть до кончини моєї. Розбуди мене від сну гріховного і сприяй твоїми молитвами, останок життя мого без пороку пройти і створити плоди, достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув у відчаї, і щоб не радувався ворог через мою загибель. Знаю воістину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника і поборника, як ти, святий Янголе. Стоячи перед престолом Господнім, молишся за мене негідного і більше за всіх грішного, щоб не взяв приблагий Господь душі моєї в день, несподіваний для мене, і в день творіння зла. Не переставай же умилостивляти примилосердного Господа і Бога мого, щоб Він простив мої гріхи, які я вчинив у всьому житті моєму справою, словом і всіма моїми почуттями, і якими він знає путями, врятував мене. Нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, щоб він сподобав мене принести покаяння, з покаянням же достойно прийняти божественне причастя. Про це більше за все благаю і такого дару щиро бажаю. У страшну ж годину смерті будь невідступним від мене, благий охоронцю мій, прогоняючи темних демонів, які мають устрашати тремтячу душу мою, захисти мене від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні митарства, щоб я, збережений тобою, безбідно досяг жаданого мені раю, де собори святих і величне ім'я в Троїці славленого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, йому ж подобає честь і поклоніння на віки вічні. Амінь.